Помните такие? Від этого, від Зеленського. А здесь був лес. Був, поки не прийшла влада із этой Сраючевої, Засраючевої і всім шоблом. Бачите, що від лісу залишилося, тварі? Бачите? Був живий ліс, бачите? Листя. Метровий в'яз, йому більше 100 років. Його... Вон ще один живий, бачите? І той живий. Це вся мерзота, все вирізала. Наш край довіряє ділам. І ця вся засраючевська мерзота вирізала весь ліс. Бачите, от. Дивіться, які пеньки. Уроди, що мені сказати? Уроди. Це не люди, це уроди. Це, можна сказати, центральна магістральна вулиця Сарати. Ой. Значить, хто забрав? Дивіться, тут же ж лісу. От з того, отим одним деревом можна топити, я вам скажу, рік. Одному пенсіонеру, а може два. От хто їх забрав? Кажуть, різало це комунхоз, а забрав конкретно, мені сказали, райну. Не знаю, який там райну, але забрав додому. Видно, якийсь бідний чоловік тут. Самий бідний. Не знаю точно, який. Може, і бідний. Отак. Отака мерзота керує Саратою. Ви тут хочете... Тут же все вкрали. Заводи, фабрики. Осталося вкрасти ще ліс, траву, землю. І вам копняка пісраку дати, щоб ви тут не воняли. Сарата. Сарата. Жах. Жах, жах, жах. Дивіться, які тут були гарні дерева. Це, я вам скажу, побудували німці. Бачите, оте здання, це німецьке. Це все німецьке тут. І дерева німецькі, от, і тело, очевидно, німецьке. Але прийшла засраючевська шобла. Я цікаво, в Зарі хіба так само, такий самий бардак. І от тут в Сараті робить такий бардак. Знищує, знищує природу, знищує. Нищує Сарату. Все, до побачення. Центр. Це так озеленяє. Бачите? Руки їм треба повідривати. Я взагалі не бачу, щоб вони щось посадили, щоб воно росло. Бачите, от люди раніше. Садили і все росте, бачите? А це і на потріб, не потріб, тут, отут все посаджено, але нема нічого, немає жодного дерева, там наверху якісь обдертуси є, посаджено сотні дерев і немає ні одного. Зате ріжуть, слухайте, дивіться, які смітники.